Як тільки я заспіваю. Приїхала пошта, привезли письмо. Ой, чи чула миленька вбито милого. Ой, чи чула миленька вбито милого. Знаєш цю тьотю? Звичайно. Ніна Матвієнко. Юбки, кучки, дрібнятушки. Класну річ про Україну розказують, написали краще. А хто вона? Відома українська співачка і душа українського народу. Це ти про себе чи про мене? А, ти скажи, хто ти? Не дамо, по-другому не буде. По-другому не буде. Рятуємо наших хлопців. Вже жінки на Житомирщині, я там заїздувала їх. Не пускай, дорогу перекрили. Добре, пам'ятайте мене.